Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом! У поки що окупованому Донецьку було зафіксоване падіння нового виду озброєння, яке впало у північно-західному районі міста. Також були одразу опубліковані фото елементів цього зброєння, які мали характерні риси комплекту крил, які розкриваються у повітрі. Попри те, що одразу з'явилась версія, що це ДЕМ і ара, всі ці теорії розбились після публікації фото самої авіаційної бомби, яка не розірвалась. У цій авіаційній бомбі доволі легко впізнати ФАБ 500 М 62, яку активно використовує РФ, зокрема, й для ударів по цивільних об'єктах. Саме це Ціний боєприпаси РФ намагались перетворити на високоточний з можливістю планування. Про це стало відомо на початку січня, коли було опубліковане наступне фото. І дуже схоже, що початок використання цього виду боєприпасів призвів до удару по Донецьку. Водночас, те, що бомба пропахала землю, можливо, означає, що дальність кидання не дозволила їй пролетіти визначену відстань, і вона зіткнулась із ґрунтом під пологим кутом. Для порівняння також докладаємо фото з ждем і ар, який має іншу форму механізму розгортання крил, коли крила поряд один з одним, а не один над Одним, а також потребує заміни хвостового оперення самої бомби. Також сьогодні опубліковані уламки Гром Е1, який є гібридом плануючої бомби та ракети. Де саме був знайдений боєприпас, скільки часу він там знаходиться, невідомо. Те, що на фото саме Гром Е1 говорять характерні крила, які розкриваються у повітрі. Водночас, на відміну від звичайних плануючих бомб, цей боєприпас загальною вагою 594 кілограми та бойовою частиною 315 кг має реактивний двигун, який дозволяє збільшити дальність скидання. Зокрема, російські джерела Показує, що Гром Е1 має дальність ураження до 120 кілометрів. Для версії без двигуна Гром Е2, місце якого займає додаткова бойова частина, вагою 165 кілограм, цей показник становить до 65 кілометрів. Але з огляду на все більшу цікавість у Міноборони РФ при замовленні могло бути приділено саме версії Гром Е1, тому з більшою ймовірністю на фото саме уламки Гром Е1. Варто зазначити, що максимальна дальність кидання залежить від висоти та швидкості носія, і тому показнику 120 кілометрів реалізується. Якщо Вірити деклараціям розробника корпорації тактическа ракетне вороження при скиданні з висоти 12 км та швидкості 1600 км на годину. При менших показниках польоту дальність цілком може бути меншою, на що також вказує ілюстрація до презентації гром Е1, в якій дальність ураження при скиданні з висоти 5 км складає близько 35 км. Для наведення гром Е1 використовується інерціальна та супутникова система навігації. А серед типів цілі вказано легко вразливі наземні цілі з відомими координатами. Окрім. Стандартної ламково-фугасної частини декларувалася і розробка у термобаричному виконанні з можливістю висотного підриву. Перша демонстрація боєприпасу відбулася у 2015 році. Станом на 2019 рік було повідомлено, що випробування гром Е1 та гром Е2 завершені, але не повідомлялось, що випробування проводились в інтересах Міноборони РФ, а також про вагоме замовлення цього виробу на потреби ВКС РФ. Сам боєприпас зроблений на основі ракети повітря Земля х 38 яку накреслювали з 90-х років із декларації. Доволі дивного поєднання параметрів. Дальність до 40 км та максимальної швидкості 2,2 маха. Ця ракета була прийнята на озброєння у 2013 році, після чого розробник декларував її модернізації та різні ГСН – напівактивні лазерні та телевізійні зі збільшеною дальністю пуску до 70 км. Але з огляду на малу кількість фото та відео літаків з Х 38 ця ракета залишається у РФ малопоширеною. Водночас те, що РФ почала активні спроби використання плануючих бомб, в той час, коли з далекобійного озброєння фіксувалось лише використання керованих ракет Х 59 потребує особливої уваги. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!